Літо скінчилось, але це не привід забувати про яскраві прикраси. Наприклад, про браслети. А як зробити гарний браслет зі звичайного шнурка для взуття, я розповім саме зараз. О, круто! А навчиш мене? Так, починаємо! А що потрібно для того, щоб зробити браслет? Нам потрібні будуть два шнурки і ножиці. Софія, візьми шнурок будь-якого кольору. Він буде в тебе основою. І зігни його ось так навстіл. А що далі? Далі треба взяти другий шнурок і теж зігнути навстіл. Потім зав'язати на основу так, щоб залишилась петелька. Ось так. Ось таку, так? Візьми одну сторону і зроби її ось так. Угу. Тепер бери другий кінець. Ось так. І ніби зав'язуй вузлик. Затягуй. Ось так треба робити, доки не закінчиться шнурочок. Софія, а ти, мені здається, щось робиш не так. Але все одно виходить гарно. Ти завжди в одну сторону його плетеш? Так. Або в різні? В одну. А потрібно в різні. Я вже закінчила, а ти? Я ще трохи. Ага, ну давай, я тебе почекаю. Ось, що в мене вийшло. Гарно, прикольно. А в мене ось такий. У тебе теж дуже красиво. Тепер ножиці. І треба відрізати зайве. А що робити далі? Треба зав'язати вузлик. І його ми будемо протягати у петельку. Ось так. Тепер знову ріжемо їх. А в мене він не спаде? О! Все, ідеально. Дякую тобі. Ось такі браслети в нас вийшли. А що потрібно для наступного браслету? Для наступного браслету нам потрібні два види плоских шнурків і один круглий. А ще ручка та гарячий клей. Що треба робити? По-перше, треба взяти звичайний. Любий плоский, так? Так, це буде основа. Добре. І взяти десь, ну, із запасом. Ось так, так? Десь отак, як твоя рука. Угу. Відрізати? Так, відрізати. Тепер нам потрібен круглий шнурок. Добре. І ручка. Угу. Треба шнурок намотати на ручку. Використаю клей-пістолет. Я намажу місце, куди буду приклеювати цю пружинку. Якось він дуже дивно закручується. Смішно. Тепер мені. Тепер, і так? Тепер ти будеш накручувати. Добре. Софія, ти молодець. Тепер тебе дуже легко навчати. Якщо так, дуже так постаратись, то можна і пальці приклеїти. Ти зможеш, Софія. О. Як в мене рівно, дивись. Тепер бери сріблястий шнурочок, протягуй його спочатку ось так. Знизу так, а потім зверху. А потім зверху над іншим кілечком. Ось так? Так? Ось так, да. Так. Прикольно. Мені вийшло. Гарно? Дуже. Треба відрізати ось кінців і зафіксувати їх клеєм. Ось ці кінці ми залишили, щоб його зав'язати на руці. Ви можете створити такі самі браслети або навчитися новим. Експериментуйте та фантазуйте. Thank you.